Вранішня зірка сходить, морощик окутав земельку. Доброго ранку, дорогі глядачі каналу Кінна База Полубитки. Сьогодні вже почалися морощики і піде похолодання. Найближчим часом передають, що випаде сніг, тому ми повинні сьогодні все ж таки довтеплювати бджіл, прибрати бурячки і підганяти лівади, тому що передають, що снігом вкриється наша земелька. Тож, поїхали! Ну що, першим ділом сьогодні втеплюємо бджіл. Бачите, скільки у нас ковдр гарних, теплих. І так, приготували ковдру, підміряли і вкладаємо. Сильно не запховуємо, я вже розповідала в минулому році, в цьому році просто повторюю, щоб тут воно легесенько по краєцям лягало. І так вони будуть аж до весни. Все. Гарної їм зимівки з Божою поміччю. Ну що, ось ми прибираємо наш бурячок. Бачите, ось пройшли в одну сторону декілька рядочків. Ну, врожай такі, як ми планували спочатку, як його сіяли. Ну, на тому, слава Богу, скільки є. Позаминулий рік ми буряк прибирали нашим отим здоровенним сіновозом, причіпом. Він був повний з горою буряку. У цьому році вже скільки Бог дав, стільки є. Буряк більший за дружину. Хто кого переможе. Ми велике військо теж переможемо. Отак маленькі люди перемагають велике військо. Ось стільки у нас вийшло бурячку. Я думаю, ну, десь близько півтони ми все ж таки виростили. Знайшли декілька гарбузів, віддали Хрюні. І помчалися тепер це все перебирати. Ботву найкращу відберемо для наших теличок та коників і міленький бурячок. От. І відразу будемо розділяти міленький буряк до великого. Ну що, зараз їх встигнемо, бо скоро потемніє. Бурячка почистити. Ну, це стандартно. Чистимо, обшкрібаємо трохи земельку, хвостики. Бачите, он складаємо на купку. От, погане листя викидаємо. Для чого ми їх на купку складаємо? Будемо потім згодовувати телятам, як я вже казала, та коням. Змішувати будемо з мукою, і вони їх поїдять, аж гай пошумить. От, а бурячки понесемо всі гарні до погребу. Потихеньку така купка складається. З Божою поміччю за завтрашній день доперебираємо. До мене наступного дня доєдналися мої сини. Допомагають мені з буряком. Бачите, як вправно. І ботву обрізають, і зачищають. Молодці. Приїхала до дівчаток, поперепинала їх. О, такі красуні мої, пасуться. Вже на завтра передають сніг, ну побачимо, скільки ще ми зможемо пастися. Чи придеться швидко йти додому. Гарні вони наші. Дівчатка, тримаємось. Все буде добре. Рося. Вже звикли до сигналів. Ніхто не реагує, всі пасуться.
що ось я майже вже завершила бурячки, он трошечки залишилось, темніє, тому вирішила зараз швиденько записати вам відео, показати, скільки вийшло у нас буряка. І піду займатися своїми ще справами, тому що світло тільки до 5 години вечора. Зараз по всій Україні так, тому підстраємося, якось викручуємось з цієї ситуації. В мене вийшло, зараз доберу, я думаю, цей мішечок, буде 3 мішечки такого дрібненького бурячку. Оце така величенна купа буряку, бачите, він гарний, ладний, ну такий симпатичний. І діти він трошки попакували навіть у мішечки, встигли, а потім пішли на уроки. Так, і що ще я хотіла показати вам, значить, і така величенна купа, ну, на камеру не досить добре видно, яка вона величенна, але вона величенька. Зараз спробую навпроти трактора стати. Бачите, яка величенна купа вийшла у нас ботви. Цю ботву ми будемо використовувати. У наступних відео я покажу, як ми її використовуємо, як ми годуємо тварин цією ботвою. І може комусь ця інформація буде корисна, ви подивитесь, але це вже в наступних відео. А сьогодні я дякую всім, що хто додивився наше відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти, за підписку та за репости. І згадуйте про дзвоник для того, щоб бути завжди в курсі наших нових відео. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день і кожну мирну ніч. Не дивлячись на те, що у нас досі йде повітряна тривога, слава Богу, все спокійно і тихо. Збройні сили охороняють нас дуже добре. Велике їм дякую. Бережи їх, Боже. Ну що, всім гарних врожаїв, і з Божою поміччю добре ми перезимуємо, і все в нас буде класно. До нових відео!